Мене часто запитують, чи можна легально використовувати байки потужністю понад 3 кВт. Так, можна. Цей байк має потужність 5 кВт, але це пікова потужність. Тому я кажу, можна. Дивіться, який красень нас замовив клієнт. Він для легкого бездоріжжя має ось таку кросову гуму 14-90-100 і 18-80-100. Має великий відсік для акумулятора. В комплекті йде потужне зарядне 10 ампер, яке у нас смарт, з усіма захистами. Це дійсно якісне зарядне, ми всі комплектуємо. Вартість байку 100 тисяч гривень. І у нас безкоштовна доставка новою поштою. Як завжди, потужні 4-поршневі гальма, 203 ротора, але товщі. Вони йдуть не 2 мм, а 2,3 мм. Що перед, що зад. Надійний 428 ланцюг. Передача 1 до 5, трансмісія. І потужний, надійний мотор. Ось він наш мотор. Це мотор Куаншунь 120. І він без проблем дозволяє в пікові режими видавати 5 кВт. Тому людина, яка сідає на цей байк, відчуває потужність, швидкість і достатня надійність. Тому що рама зроблена нами і перевірена. Тому що ми продавали їх багато на Збройні Сили України. Робили по спеціальній ціні, і хлопці були дуже задоволені. На цьому все. Далі тест-драйв.